Я все наступление провел в карантине перед встречей с Владимиром Владимировичем. Я, в принципе, что нужно сказать, вы скажите, я все скажу. Ребята, вы огромные молодцы, вот так воюете. Спасибо вам огромное. По-суворовски, не еще слово умением. Да, именно так. Но, понимаете, все-таки в основе нашей государственной модели явственно проглядывается вот эта ордынская от Чингисхана, проверенная, скажем, походами и победами. Если скажут, товарищи журналисты, возьмите оружие, займите место в траншеях, я себя буду чувствовать в этой ситуации абсолютно спокойно. От кого вы нас уверенили? Вот каждому подойти, кто еще живой, и спросить, нравится, сволочь, что ты натворил? Вы все, приведшие к распаду великой страны, нравится, что вы сделали? Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Те, що вони наговорили в ці останні декілька днів, вас неймовірно приємно вразить. Але перш за все, не забувайте, друзі, лишити вподобайку для поширення цього ефіру, коментуйте його, ну і, звісно, для мене буде великою честю, якщо ви залишитеся з нами і підпишетесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Нам знову і знову розповідають про те, що Україна – це вигадана країна. Я б сказала, чому би ні? Казкова країна. Тим не менше, Соловйов взявся знову переписувати історію, розповідаючи про те, як Ленін вигадав нашу з вами велику славетну державу і батьківщину. Хоча мені хочеться все ж таки нагадати деякі ази історії, які я пам'ятаю ще з часів свого навчання у школі, що Україна була і існувала, вже стала хижою акулою, коли московські болота ставали тільки ікринкою жаби. Ми вже були цивілізацією, коли вони ще ходили по вітрю. А, ні, здається, вони і досі зараз ходять по вітру і ходять у вигрібну яму. Тому я б не стала отак викривляти історію, розповідаючи, хто ж кого вигадав. Страна нападає на другу? Да вы что, с ума сошли? Всю жизнь человечества одни страны нападают на другие, одни племена нападают на другие, одна семья нападает на другую, один человек нападает на другого. Это наше естество. Нам очень долго говорили, что вы, как можно. Да война является естественным состоянием человека, вражда, ссора. Каин убил Авеля. Мы гневаемся, в гневе совершаем ужасные вещи, боимся себя. Но это то, где мы проявляемся, и в этом ужас. И мы каждый раз пытаемся себя сдержать, чтобы это не лезло, но каждый раз это все равно проявляется и приводит к удивительным, страшным, кошмарным проявлениям. Кстати, напомню, что Каин, как и Гитлер, кстати, были вегетарианцами. Мы отказываем себе в удовольствии рассуждать. Вот, Россия напала на Украину. Да идите вы нахрен, ни на кого мы вообще не нападали. Мы прекратили страдания, которым эти сатанисты обрекли жителей Донбасса, да и своих территорий, которые на самом деле наши. Ну просто наши. Это земли, политые кровью наших дедов, прадедов. Это русские земли. Если вдруг какой-то кретин взял и отписал их кому-то еще, и они с этого стали... Украина вообще что? Это само название народа? Нет. Это государственное формирование, базирующее на чем? На воле Ленина. Ну хорошо. В истории существовало как государство? Нет. Значит ли это, что не может существовать? Нет. Но придумывать себе историю, которой нет, тоже не надо. Соединенные Штаты Америки тоже не существовали до момента, когда колонии взяли и взбунтовались. Сейчас хоть одна сволочь европейская говорит о том, что важно мнение людей, проживающих на территории. Да им пофигу. Они говорят, верните Украине ее земли. Какие нахрен ее земли? Признанные границы. Кем нахрен признанные границы? Верните Британию ее признанные границы. Соединенные Штаты Америки вон. Отдайте территорию. Отдайте Советскому Союзу его территорию. Какого хрена он распался? Из-за того, что ряд дегенератов стало говорить о каком-то суверенитете? Да, у нас 12 июня День России. Как сам факт День России прекрасно. Только каждого идиота, который сидели в том зале и голосовали за суверенитет, у меня к вам вопрос, кретины. От кого суверенитет, вашу мать? От кого вы нас уверенили? Вот каждому подойти, кто еще живой, и спросить, нравится, сволочь, что ты натворил? Вы все, приведшие к распаду великой страны, нравится, что вы сделали? А День России должен быть, сомнений нет. Я все переживаю, що його Кондратій під час цього монологу обов'язково мав схопити. Але мені теж є, що йому відповісти. По-перше, я трошки запанікувала, коли він сказав про веганів, тому що Оленка теж веган. Але я хочу офіційно звернутися до Міжнародного кримінального суду і подати позов проти князя Київської Русі Юрія Долгорукого. Як ти посмів? Як ти посмів колись створити цю трикляту Москву? Це наше, тому що князь Долгоруков наш, тому я висуваю свої претензії на територію Російської Федерації, хочу, щоб нам її повернули. Ба більше, вони мають виписати мені і виплатити компенсації
за всі мої знищені нервові клітини, тому що, погодьтесь, слухати його чим далі, тим важче. Тому що психологічно війна тисне не тільки на нас. Не ми тільки з вами одні перебуваємо в постійному, у цьому нагнітучому стані пропаганди, інформаційних війн, суперечок, вони так само. І, судячи з того, як виглядає Соловйов, його кукуха швидесенько їде. Пощастило тільки російським воєнкорам. Чому пощастило? Тому що випадково один із них, легендарний Сладков, такий мамін пірожок, він спалився вчора, розповідаючи про те, що останній тиждень він якраз був в безпеці і не споживав російську пропаганду. Річ в тім, що коли військовозлочинець Путін зустрічався із воєнкорами, і ми всі побачили цю виставу, сам Сладков буквально в прямому ефірі зізнався, що, по-перше, абсолютно всі вони працюють по темниках, так, ми це все знали, але він підтвердив особисто, а по-друге, він ще й сказав про те, що існує карантин, про який теж ми багато чули, і це нарешті не жарти. Так-так, останній тиждень перед тим, як зустрітися воєнкорам із Путіним, їм довелося посидіти на самоізоляції. На карантині. Я все наступление провел в карантине перед встречей с Владимиром Владимировичем. Я, в принципе, что нужно сказать, вы скажите, я все скажу. Никакие тайны сейчас не выдаешь, нет? Нет, никакие тайны не выдаю. Пара-па-па-пум. Текст у нас був по-дебільному написан, а в них взагалі забули Сладкову скинути, що ж там розповідати про те, як росіяни буквально гризуть, як той барбарис, наші леопарди. Ну і отак він сів у калюжу. Але якщо ви думаєте, що це брилянт, що це діамант, що це сапфір чи рубін сьогоднішнього випуску, то ні. Ви просто не знаєте, що я для вас підготувала далі. Тому що, коли я кажу, що в Соловйова поїхала кукуха, я ж не жартую. Я не займаюся лише там перекручуванням чи оцінкою його стану. Абсолютно серйозно. Ви ж всі пам'ятаєте, що ми з вами такі собі маріонетки Заходу. У нас київський режим, який підчиняється кураторам. Ні-ні, все темник переписаний. Воно якось не пішло росіянам, чи то треба було просто вносити якісь правки. І тепер Соловйов стверджує, що Байден насправді залежний від Зеленського. Так-так, ще раз. Це Америка маріонетка України. Це Зеленський керує і є куратором Байдена. Це ми, куратори Білого Дому, і ми як скажемо, так вони і зроблять. Ми як свиснемо, так вони і вчинять. Ми їм кажемо, ану швидесенько літаки, вони нам літаки. Ми їм кажемо швидесенько атакамси. Да, з атакамсами вийшло не дуже. Але тим не менше, так-так, Сполучені Штати Америки, перша країна світу, підпорядковується Україні. Что иностранное государство дало взятку действующему вице-президенту Соединенных Штатов Америки, давало ее многократно. В конечном итоге этот человек стал президентом у иностранного государства, которое давало взятку, представитель которого, есть 100% рычаг давления на действующего президента. Поэтому Байден, на самом деле, абсолютно управляем украинцами. Мало этого, по большому счету, Соединенные Штаты Америки должны возбудить дело против президента Украины за вмешательство во внутренние дела, до сокрытия принципиально важной информации. И вообще мы сейчас уже понимаем, зачем и почему Америка дает любое вооружение Украине. Нужно... Та взагалі ми збираємося переписати географію і приєднати Сполучені Штати Америки до України. Чому ми не робимо це зараз і не вносимо ці території в нашу Конституцію? Просто тому, що ми поки не знаємо, як це поєднати. Знаєте, все-таки океан, різні часові пояси. Непросто, але, звісно, ми, як куратори Сполучених Штатів Америки, своїм маріонеткам, своїм міньйончикам малесеньким обов'язково дамо наказ. Ну і... Продовжується в Російській Федерації тема того, кого ж кидати нових на поле бою. Кого кинути як фарш в ту м'ясорубку, з кого будуть робити відбивну, з кого будуть робити біфштекс і м'ясо по-французьки. Здається, трошки голодна, саме тому пішла в цю тему, але насправді мова йде про те, як активізувати резерв. Все ще центральна влада дуже боїться оголошувати мобілізацію. Репутаційні і політичні втрати будуть шалені. Тому вони намагаються це робити малою кров'ю. Ну, наприклад, вже є маргінальні
кримінали, вже є ув'язнені, вже є зеки, яких ніколи не шкода. Але вони, щоправда, як каже сам Пригожин, щось там вже із тих, кого можна було забрати, він мобілізував і навіть встиг поховати на численних російських цвинтарях. Але російські пропагандисти і політики продовжують казати, що якщо раптом оці диверсанти, ці рецидивісти, ці покидьки і злочинці хочуть пожертвувати своїм життям в ім'я батьківщини, то чому би це не зробити абсолютно офіційно? І, до речі, сам військовозлочинець Путін на тій самій зустрічі із воєнкорами справді підтвердив, що він особисто своєю рукою гвалтівникам, вбивцям, педофілам, канібалам підписує згоду на те, що вони помиловані. Дійсно приостановлені, то человек получит возможность пойти защитить свою страну с оружием в руках. Если человек однажды совершил проступок, он не может получить право на реабилитацию. У нас Александр Матросов был вообще-то хулиганом. Если человек хочет пожертвовать своей жизнью ради Родины, мы почему не должны ему дать такую возможность? Люди, которые хотят воевать, будут воевать. Общество нас однозначно в этом вопросе поддержит и понимает, потому что ведь это защита страны, это защита общества. І чим більше людей буде общество захищати, тим краще для общества. А знаєте, в чому найбільша іронія долі? Росіяни, справді, коли їм сказали, ну що ви хочете, щоб ваші діти погибали, ілі вот эти, вот зеки, вони сказали, ні, звісно, зеки, їх не жалко. І вони так, потираючи руки, думали, ой, клас, зараз весь цей криміналітет, ну, якщо вони там перемагають, окей, якщо вони помирають, супер, вони ніколи не повернуться до Росії, і відбувається такий режим чи механізм самоочищення. Але вагнери, окрім того, що справді їх дуже багато загинуло, вони все ж таки є серед них і живучі, які вже зараз повертаються до Російської Федерації. І що вони роблять? Да. Вони беруться за зброю. Вони влаштовують п'яні бійки із застосуванням озброєння. Вони нападають на своїх колишніх родичів, на інших людей. Тобто фактично смерть, руйнування, катування вони все принесли в російську глибинку. І чом би нам все ж таки не поспів переживати за долю тих, хто не зміг цього зробити? Якби ж то ми знали, що так все завершиться. Можливо, не до кінця б їх добивали. Але тим не менше маємо те, що маємо. І вже зараз в Росії розуміють, що велика небезпека справді підходить під кордони самої Російської Федерації. Так, виявляється, це не нас більше із вами треба рятувати. Це не в нас проблеми. Ви будете дещо шоковані, але цього разу рускоговорящих будуть спасати в другій точці міра. Вже не бомблять Донбас, вже бомблять Росіюшку, саму Росію. Та там, нарешті, на пропагандистських ток-шоу заговорили про те, що було б непогано, аби Путін буквально ввів війська в Росію. Хай вони нарешті зроблять щось цією Білгорощиною, бо ми вже з вами чули всі можливі варіанти. Там мали стояти вагнери. Щось не трапилося. Судячи з цього, вони просто розійшлися російськими регіонами, аби вбивати своїх же. Далі ми чули історію із кадирівцями, але всі ці тік-ток-війська, вони ж не про війну, їм там, в тилу, там, де можна померодерити, не склалося. Потім була історія, що давайте водіть китайські війська, пускай комуністична партія підтримує братську Росію. З цим теж якось не склалося. Вони вербують в інших країнах найманців, але і ці не надто поспішають зараз в БНР. Тож, рятувати країну закликають, ну, буквально будь-якими силами. Вы огромные молодцы, вот так воюете. Спасибо вам огромное. По-суворовски, не числом, а умением. Да, именно так. Сегодня мы освобождаем не народ братской Украины от его безбашенного режима, мы освобождаем свою собственную землю, потому что Донецкая республика, Запорожская область, Херсонская область – это территория Российской Федерации. Поэтому ни шагу назад и смерть фашистским оккупантам – этот лозунг, он как никогда более сегодня актуален. И мы должны все делать так, чтобы этот лозунг проник в души каждого гражданина нашей страны. Я небольшой сторонник, так сказать, спасения Запада, но тем не менее, на Западе действительно довольно много людей, для которых вот вся эта новая, как бы, да, реальность, на самом деле, тошнотворная, она поперек горла. И никому в этом белом мире, кроме как нас, сказать им доброе слово больше некому. Они не будут слушать китайцев, они не будут слушать арабов, они не будут слушать африканцев. Только мы можем поднять знамя, как бы, да, и сказать, что на Украине на самом деле идет борьба не за территорию, не за геополитику, не за справедливую экономику, не за рынки, а борьба идет концептуальная за мировоззрение,
Мы с вами на одной стороне здесь. Вот за что мы боремся. Почему мы боремся, тогда поляки против нас? Мы боремся. Поляки — это исключение из правил. И полякам тоже можно обратиться по этому же поводу, кстати говоря. Мы с вами, потому что с вами больше никого нет. Больше никто в ваших государствах не думает так, как мы. А мы думаем так, как вы. Как, и как концепцию пропагандистскую это можно разгонять. И нужно. Можно. И я думаю, что это будет иметь эффект. Увидимся завтра. Ну і зараз, звісно, буде великий удар по всім тим, хто неймовірно вболіває за російську пропаганду. Я знаю, що їх тут немає, але я мусила це сказати. Одним словом, російська пропаганда, не дай Боже, може втратити одну хромосому. Ані, здається, вони вже одну втратили. Одним словом, я все хочу сказати, що Соловйов буквально погрожує Кремлю. Він каже, що слухайте, якщо все так піде далі, якщо ви не навчитесь нормально воювати, якщо буде потреба в тому, щоб найбільший російський патріот, який весь свій капітал вивів на Захід, який скупив всю ймовірну і можливу нерухомість в Італії, просто він буде вимушений. Вимушений від любові до батьківщини стрибнути вже зі своєї студії в окоп. Каже, якщо родина попросить, якщо треба буде, я наконец-то вийду із тила, де я просидів 15 місяців, поки другі русські мальчики наматували свої кишки на гусениці, я все-таки пойду і як повоюю, звісно, звісно, у вас, у моїх цинічних, прекрасних глядачів. Буде абсолютно логічне питання. Слухайте, а що йому заважало 15 місяців не язиком телепати, а піти і воювати, що зробили десятки і десятки українських журналістів, ведучих, артистів, публічних людей, банкірів, науковців, професорів. Але, ну ми ж з вами знаємо, це ж що? Це ж Соловйов. Товарищи журналисты, возьмите оружие, займите место в траншеях. Я себя буду чувствовать в этой ситуации абсолютно спокойно и понимать, что да, каждая единица, которая есть, должна быть использована в условиях боя для решения поставленной задачи. Я вообще считаю, что вот нам надо перейти на такой подход нашего народа. Потому что, ну вот мы видим сейчас, да, пошла информация, что диверсионные группы одеваются в одежду наших военнослужащих. Притом там есть и полиция, и Росгвардия, и Министерство обороны. СМЕРШ необходим. 100%. Никуда от этого не деться. И тероборона другая нужна, и СМЕРШ нужен. То есть, ну, от этого не уйдем. Тероборона. Не уйдем. Не уйдем. Мы к этому, наоборот, приходим. Ведь то, о чем мы говорили еще месяц-полтора назад, вызывали вопли, как так, опять репрессии. Сегодня же народ это нормально не просто принимает, они говорят, ну давайте быстрее. То есть ситуация меняется, давайте быстрее, потому что все прекрасно понимают. Ведь ничего нового, фашисты также передевали с пробу красноармейцев и шли к нам. В принципі, да, безкінечно вони будуть переписувати ці сторінки історії, присовувати це нам. Хоча я б дуже хотіла подивитися, що, власне, було б із Соловйовим, якби він катався на якимись безпечними ділянками фронту, що ми бачили, десь де спокійно, не чути навіть, як стріляє і працює арта, а якби він справді вскочив в окопчик, що б тоді з ним було? Ну і хто такі росіяни? Ми з вами вже давним-давно знаємо. Це орда. І, до речі, вони самі в цьому зізнаються. Тільки їм здається, що ну це ж непогано, от вона орда така і сильна. Набіги і мародерства. Чорт завере, ну як же воно класно сказано. Одним словом, самі росіяни визнають, що вони є ордою. А що таке орда, українці в принципі чудово знають. Ще Золота Орда нормально так попила крові в українців. Саме тих українців, які вже були хижою рибою, коли Росія навіть в планах, як ікрінка, ще не народилася. І, до речі, що приємно, ми чудово з вами знаємо, яка доля спіткала ту саму орду. Все-таки в основе нашей государственной модели явственно проглядывается вот эта ордынская от Чингисхана, проверенная, скажем, походами и победами. Оказали сильное влияние, да и мы сами такие были. Вспомните князя Игоря, тоже мы довольно активны, как тусили по земле. Вот. Нам вертикаль логична. Если взять любой исторический период, будь то коммунизм, ну Брежнев, ну Сталин, ну, Сталин был царь. Ну вот это единоличное авторитарное решение, то есть мы низводим решение главных проблем, как не низводим, а так правильно. Делегируем, возводим. Сейчас я еще возгоняем. Яснее, тем-то сложное на самом деле, почему мы вот такие авторитарные рабы рабов. Мы отдаем право судить о событиях, по нашему мнению, ставленника Божия императора.
И, значит, ересь заключается в том, что это не, что он не ставленник, что может быть там два ставленника, только один и только один проводник. Вот лично нас к этому побуждает и церковь. Потому что, ну, это так, вот мы видим и слов патриарха. На кого? Так, ми бачимо зі слів патріарха, що війна – це прекрасно, освячувати гармати і ракети – це чудово, взагалі підтримувати війну – це нова віра і нова релігія Російської Федерації. Тому що вони не розповідали, як від початку Соловйов, який казав, що ну так, та ж завжди так було, всі друг друга нападали. Я, можливо, тут зараз відгребу, але нагадайте мені, будь ласка, на кого нападала Україна? Взагалі, у українців є у крові оцей бажання крові, агресії, насилля. Так, я знаю, звісно, в нас були і Російська Федерація, це абсолютно 100% орда. І, звісно, ми чекаємо, коли настане їхній захід сонця. Ну, а поки дивимось і спостерігаємо за тим, що ж згодовують пропагандистські програми самому глибинному росіянину. Знаєте, свого часу ми втішалися тими кадрами, коли росіян на Масляну годували млинцями із лопати. І тоді нам здавалося це надзвичайно і дивним, і прикольним, і смішним, і ха-ха-ха, що там за пара єврика. Але йшли роки, і ми дізналися, що з лопати можна згодовувати геть інше, і росіяни і тут будуть це сприймати як норму. Війна, романтична історія, різні країни, все це сплелося воєдино в студії у Малахова. Він взагалі давним-давно, чи то зі старту, і був людиною, яка створила таке поняття, як справді перемивати кісточки, займатися брудною білизною, але СВО внесло свої корективи. До нього прийшла вдова принца. Принца заморського, далекого, нігерійського. У цього принца, звісно ж, були з нею, з не принцесою, діти. І одна із цих дитинчат нігерійського принца, один із синів, навіть відправився на війну. І ця програма, як боляче, як вона чекає, як вона хоче знайти, де він. І тільки Малахову вдається його віднайти. Нигерийского принца Наташи Веденина, которая обратилась к нам на программу за помощью и рассказала о том, что ее старший сын Анатолий находится на передовой зоне СВО, но связь прервалась, и уже 3 месяца она не получала от него вестей. Наташа просит нас помочь ей узнать хоть что-то о судьбе сына. Наташа рассказала до ухода на рекламу, что происходит сейчас в ее жизни. Она по-прежнему живет в глубинке Вологодской области, вышла замуж, на этот раз не за темнокожего мужчину, и растит сыновей, двойняшек от нигерийского принца. В прошлом году она отправила на фронт старшего сына Анатолия и пережила еще одно горе. Потеряла сестру Татьяну, которая с детства воспитывала ее как мать. Сейчас Наташу тревожит судьба Толи, о котором ничего не известно. Но я знаю, что ты сейчас держалась эти 3 минуты, узнав, что мы привезли Толю, и сейчас ты сможешь его обнять и сказать ему все, что у тебя на душе. Встречай. Місяці, де шлявся, де зібув, матері слово не написав. Що то за війна, що то за обставини? Ні, ми, звісно, знаємо, що зараз у російських військових солдатків, військових злочинців дуже активно відбирають мобільні телефони. Але, зрештою, всі вони, коли їм треба, вони дзвонять своїм і розповідають, нас хахли тут накрили огнем, боже мой, командир нас бросил. Ми все це чули, але мамці подзвонити він не хоче. Ну і врешті-решт, звісно, мене найбільше цікавить, що саме він скомуниздив
що змародеврив в українських регіонах для того, щоб привезти Матосі з Вологди. Ви можете собі уявити, що таке Вологда і де воно є? Я просто вам нагадаю, що в одному із російських регіонів, навіть не буду цю чому тараканю згадувати назву, але місцева влада днями відзвітувала, що вони встановили щеколду на общественний туалет, який стоїть біля бараків. Тому можна очікувати, що мамка, звісно, не всі переживала. Буде деньги за сина, якщо його за 200 чи 3 місяці його нет, чорт візьми, тут він появився, нет, бабла не буде. До речі, як заробити? В Росії продовжується схема, як накачувати своє суспільство, ну і росіян. Та, в них є вже абсолютно державна і офіційна програма «Обміняй чоловіка і сина на гроші», «Придбай на могильні собі автівку», ну а зараз вони ще й, до речі, скопіпастили, скомуніздили одну з найкращих українських ідей. Ще від 2014 року і влада, і окремі бізнесмени пропонували за знищену російську техніку буквально гроші. Ще мені дуже подобалось оця шматочок української землі і два раби, але зараз щось від цієї державної програми відмовилось. Одним словом, в нас і досі платять гроші за якісь такі дуже круті речі. Притому ми їх пропонували навіть російським військовим злочинцям. Там була історія в тому, що якщо ти приганяєш Україні літак, отримуєш там кілька, здається, мільйонів доларів. Інша техніка, вона варіюється в ціні трошки по-іншому. Ну і росіяни розуміють, що якась біда. Вони палять-палять в своїх звітах, в своїй пропаганді ці нещасні танки-леопарди. А вони все їдуть і їдуть, їдуть і їдуть. І немає кінця і краю ці зграйці. Тож відтепер їхні поп-виконавці, коли яких, я сподіваюся, більше не слухають українці і не слухають глядачі YouTube-каналу Курбанова Лайф, вони запропонували, кажуть, за кожного підбитого леопарда Баскав і Лепс збираються платити мільйон. Це буде наша Совєтська армія, наша російська постійна армія. Мы будем делать от чистого сердца, если мы можем спеть там, где нужно нам, где-то там будем петь. Если мы можем сделать какой-то денежный вознаграждение нашим бойцам, мы это сделаем. Мы будем помогать нашим бойцам до тех пор, пока держит нас земля. И поэтому мы пришли к такому общему выводу. Надеюсь, что мы абсолютно правы. Мы правы, потому что за ней правда. Правда всегда права. Поэтому всем огромное спасибо. Надеюсь, я искренне и достаточно популярно изложил свою мысль. Да. И я уверен, когда они вернутся с победой, в этой победе должно быть сердце и участие каждого человека. А знаете, чего я посмехаюсь? Бо насправді ці два жлаби, Абаскав і Лепс, саме такими і є, вони розуміють, що вони не витратять жодної копієчки. Це не вдарить по їхньому бюджету. Чому я кажу, що вони жлоби? Та тому що я бачу, як вони збирають на потреби своєї армії. Що скидають і чим скидаються росіяни? Як вони закривають до НАТО на якийсь один безпілотник? Ніколи в житті вони не збирали ані на супутник, ані на байрактари. Не тому, що байрактар не можуть росіяни купити, а тому, що суми для них абсолютно нереалістична. Якщо українці і Україна готова віддати останні, відмовитись від всього і віддати ці гроші, в Росії так воно не заведено. Ну і тим паче ті, хто звикли жити на широку ногу. Якби хотіли, то давним-давно вони цими мільйонами засіяли, не знаю, та хоч би якихось ветеранів цього СВО. Тому вони розуміють, що, по-перше, хрен вам, ані леопард, буде підбити, нічого страшного. Ми його відбуксуємо назад і будемо лагодити. Ну, а по-друге, вони ж розуміють, що навіть такий піар, враховуючи санкції, обмеження, відсутність можливості тепер подорожувати світом, їм нічого не лишається, як тільки продовжувати співати під дудочку Кремля. Ну і, до речі, про санкції. Росіяни зняли ціле кіно. Кіно присвячене тому, як же ці західні недружні країни, які хочуть розшматувати Росію, поділити, напасти, як вони придумують санкційну політику проти найсвятішої, найчеснішої, найдобрішої Російської Федерації. No, that's bull, that's nonsense. We need some fresh ideas. Better, stronger, and effective. Thank you.
so tired. The Artie International. А знаєте, чому вони не можуть придумати і справді узгодити 11-й пакет санкційний проти Російської Федерації? А все тому, що Сполучені Штати Америки – маріонетки Києва, а всі інші країни – Європейський Союз – це, звісно ж, маріонетки Сполучених Штатів. Тож поки ми тут, у Києві, на Банковій чи в інших українських регіонах, не стукнемо своїм підборчиком, не поведемо пальчиком, не поведемо бровами і очима, нічого не відбудеться. Та саме тут і знаходиться ця сила. Хай безкінечно вони знущаються і кепкують з західного світу. Хай нівелюють вплив і можливості Америки і Європи. Вони більше нічого не можуть сказати і вдіяти з Україною. Тому що Україна довела, що наш дух і наша воля до перемоги не піддається поясненню і тлумаченню російської пропаганди. Якщо ви згодні, я, звісно ж, як і завжди, вас чекаю, по-перше, в коментарях, по-друге, я сподіваюся на вашу вподобайку, ну і, звісно, для мене буде великою честю, якщо ви станете частиною нашого інформаційного супротиву і підпишетесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Дякую за те, що ви були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!